позичаєш чуже, віддаєш своє. Ця філософська сентенція виявляється правдива не лише стосовно грошей. У мене за спиною нині єдиний у Рівному будинок побуту, який Рівнерада надала підприємцеві в оренду терміном на 15 років. Час оренди сплив, але для бізнесмена-орендаря будівля стала настільки рідною, що розлучитися з нею не сила. За великим рахунком, цей будинок не такий уже й старий. Донедавна будинків побуту у Рівному було два – на проспекті Миру і ось цей, поряд із центральним ринком на вулиці Шевченка, зданий в експлуатацію у 1987 році. Я очолюю невеличке ательє, яке працює на третьому поверсі. Ми в будинку побуту вже більше 20 років. Ще будинок цей побуту будувався, ми ходили сюди на суботники і приводили його в той стан, який хотіли ми, щоб сюди приходили люди і користувалися послугами для населення. Свого часу поява цього сервісного будинку була подією для городян. Рівне отримало компактний центр, у якому можна було відремонтувати всю домашню техніку, почистити і підшити речі, полагодити парасольки і застібки. Це створювало додаткові зручності городянам. Нині ж і Чернівниця на проспекті Миру, і будинок побуту на вулиці Шевченка здають в оренду офіси не лише майстрам. Суборендарі, котрі надають такі необхідні людям послуги, скаржаться – виживати підприємствам та їхнім працівникам – нелегко. Люди, які в нас працюють, на останньому працюють за цю мінімальну зарплату. Через те, що вони вже теж за неї не можуть жити. А збільшити ми її просто не маємо можливості. Оце в нас перелита чаша терпіння. Суборендарі це не устраивает ежемесячне підняття суборендної плати. Безрезультативне. Ніхто суборендарів ні разу не збирав і не розказував про те, що ви зараз сказали, що можна перезаключити договор суборенди на якусь меншу суму, оплата за кожен квадратний метр. Таких зборів ніхто не збирав, їх просто не було. Якщо б таке було, звісно, ми б прийшли, його послухали і, можливо, навіть згодилися на це. За 15 років практично нічого не зроблено в сторону улучшення утримання цього будинку побуту. А орендная плата каждый божий месяц увеличивается на какую-то процентную ставку. В зв'язку з цими подіями в країні індекс інфляції по країні став набагато більший. Інфляція коснулася, як кажуть, і договору суборенди з міською управою. Звісно, нам ці гроші індексують кожен місяць, але саме страшне, що вона коснулася і договору нашого з МПП «Моріон». Сума, якщо ми, моє підприємство, наприклад, за цех 80 квадратів платить 2 тисячі міську управу, то ми платимо 8 тисяч моріон. Сюди входить вода, вивіз сміття, в зимові місяці газ. Влітку це сума для нас, це практично витягнути її на копійках неможливо. Майстри, котрі працюють тут давно, з болем спостерігають, як будинок, з якого багато хто розпочинав свою трудову біографію, не просто змінює заявлений профіль, а руйнується на очах. Неприваблений вигляд сервісного центру зауважують і відвідувачі. Самі ж працівники фірм суборендарів кажуть, умови їхньої праці незадовільні, у той час як орендна плата різко зросла. За останні 5 років ми змушені були скоротити свої площі по оренді приміщення втричі із-за того, що постійно росте орендна плата і утримання приміщень. Люди не можуть потягнути сьогодні таку орендну плату, бо це розпространяється на обслуговування наше. Ми мусимо ці ціни перекинути на споживача, і споживач відмовляється обслуговуватися. Це не може триматись постійно. Кожна людина, яка ходить по нашому поверху, заходить в кожні двері і питає, скільки у вас підкласти штани? У вас 20, а у вас 22, а у вас 23. І вибирає. Виявляєте, як це вижити цим підприємством? Ну, ми, з другої сторони, розуміємо, як вижити цим людям, які до нас ходять, які практично, отримуючи мізерні зарплати, може, можливо, ніхто не є такі, що нічого не отримують, живуть на копійки, вони не можуть, ми можемо закладувати цю оренду в свої ціни, але до нас ніхто не прийде. Чимало площ тут займають магазини. Кому надати площі для роботи упродовж 15 років вирішував орендар, керівник приватного підприємства «Моріон» Вадим Павлюк. Міська рада продовжувала термін оренди підприємцеві двічі, а ось на третій робити це вагається через претензії суборендарів. Будинок побуту розвалюється, криша протікає, вода, сточна вода із-за ливнів попадає в... І
в ліфтову шахту, пасажирську і в грузову, попадає на електрооборудовання. Скоріше всього, що скоро цей ліфт просто-напросто перестане працювати, який возить клієнтів на 2, 3, 4 поверхи. В подвальному приміщенні, там, де знаходиться бомбоубежище, раніше вода відкачувалась періодично, тільки наповнялась там, допустим, до колена, цю воду відкачували. Тепер насоси не працюють, і води там вже під цілий пояс, там вже можна плавательний басейн сміло відкривати, і найголовніше економити на подачі води, тому що вода буде попадати туди безплатно, дождівая. Із-за того, що криша протікає, подвальне приміщення в сирості і фундаментні блоки підбиваються. Если еще такое, это здание содержать в таком же безалаберном состоянии, то, скорее всего, что через 5 лет от него останутся только несущие какие-то плиты, фундаментные блоки и все. Ну, разве что вот бассейн или вместо бассейна все остальное развалится, потому что стены уже шатаются, окна выпадают, стены дают глубокие трещины, куда уже рука может человеческая пролезть. И никакой реакции со стороны Павлюка на то, чтобы улучшить состояние не только самого быта, а еще улучшить условия труда работников, которые там работают, потому что там была сделана отличная вентиляция. На сегодняшний день она практически полностью демонтирована, кое-где трубы остались, электродвигатели сняты, куда они делись, неизвестно. И духота, сырость, влага от различных химических препаратов, которыми пользуются бытовые работники, там стоит просто вонь, страшная вонь, туда страшно зайти. Втім, Вадим Павлюк пояснює, поліпшувати побут будинку побуту йому не дозволяла міська влада умовами, закладеними в договорі оренди. Наталія Вячеславівна, зачитайте, якщо не розбити вже роками. Да. Цей пункт почерпнути. Завершити реконструкцію 6-го поверху. Тихо. Загальна сума, яку не буде. Завдали так, як юридично, але ви подумаєте, що ви більше добре поправити, що ви саме залишили. Не повинна перевищувати 660 тисяч гривень. Не повинна перевищувати 660 тисяч гривень. Ми цю суму вже давно перевищили, не раз звертались. Що давайте змінимо умови договору і ми будемо продовжувати це. Це не тільки це шостий поверх, є ще п'ятий незакінчений поверх. У нас нема, тут написано, до 660 тисяч. Тобто вони не дозволяють нам більше, на більшу суму робити ремонт. Чому? Бояться, щоб ми не претендували на викуп без черги. Безусловно, безусловно. Да. Ну 660 тисяч уже виконано. 360 тисяч прийнятих робіт офіційно, і другий поверх зроблений 180 тисяч, які документи вже готові, ще не підписані, це є ця сума. Ви їх не хочете підписувати. Хоча вже ми за ці квадрати оплачуємо додаткові. Я прийшов на цей будинок побут, не було газу, не було опалення і відключили електроенергію на той час. А вона мені розказує, що люди були. Там були. Журналісти не раз мали змогу переконатися у тому, що гроші в ремонт частини будинку побуту таки вкладені, а ремонт у деяких частинах приміщення зробив їх привабливими і сучасними. Однак це в основному стосується приміщення магазину «Шара» та самого офісу фірми «Моріон». Майже половину четвертого поверху там зроблений євроремонт з меблями, зі всім для своїх умов. Для директора, для бухгалтера, хто для секретаря, але не для людей. Це ми займаємося приміщенням. Ремонт зроблений чи ні? Ремонт зроблений. Ні, так це ремонт для дирекції. Хорошо, для дирекції. Пішли нижче? Ну, тут краще, але, чесно кажучи. Ну, краще, 10 років назад зробили. Спуститься на другий. Решта поверхів, де працюють переважно більшість задіяних у роботі будинку людей, виглядають непривабливо, а то й плачевно. Особливо вражає стан туалетів і коридорів біля ліфтів, якими ходять і працівники, і відвідувачі. Взимку ж працівники скаржаться на нестерпний холод, хоча котельня тут нова. Скажіть, будь ласка, це за ваші власні кошти? Так, за наші. Котельня, котельня робили. Значить, скажу так. Це кошти були частково власні в рамках 660 тисяч, але ми зробили робіт більше частково в счет орендної плати. Тому що ремонт зроблено не на 660 тисяч, а, скажімо, на мільйон з лишнім. Це ви про котельню кажете? Це разом все. І котельня, і перший, другий, третій поверх ремонт зроблений, і ремонт фасада, і багато ще чого. Чому я питаю? Бо жалілися взимку, що холодно ваші працівники. Так, холодно. Вони правильно жалілись. Мало того, що ми зробили котельню,
Но оці стіни, що тут є, подерті, скажімо так, на п'ятому поверсі чи це шостий поверх, вони не відповідають теплотехнічним умовам. Ми вже раз судились з управлінням комунальної власності на рахунок того, що з нас теж беруть неправильно орендну плату. Павлюк економить газ, і навіть в самі сильні холода в будинку побуту максимум температура піднімається до плюс 13 градусів. І то працює 3-4 години котельня, потім ми обогрівателями електричними їх використовуємо. Орендарі почали скаржити, що гроші збирається орендна плата. Суборендарі збирають орендну плату, а ремонтів не робиться. Зробили, створили комісію, перевірили це приміщення. Був підписаний 15 років тому назад, був підписаний до оренди, відповідно до якого місто повинно здало хороше приміщення в оренду. Самі бачите, базар – це не останнє місце в Рівному. Торговля йде бурно, не будівля не відремонтована, у нас це не влаштовує, і люди скаржаться. Тому я зібрав людей, і міг би це прийняти рішення і без них. Але я хотів зібрати всіх абсолютно, бо тут є дві сторони. Є сторона так, якби власників, орендарів, очевидно, що вони не хочуть розривати договір. І є сторона тих, хто тут суборендарі, які кажуть, що погано утримується будівля. Я сказав, прийму рішення так, як скаже більшість, так як по вулиці. Як скаже більшість, так прийму рішення. Голосами. Більшість за що? Більшість людей за те, щоб розірвати, щоб міська управа розірвала договір з оренді з Павлюком, з МПП «Маріон», так як МПП «Маріон» не виконує свої обов'язки. Єдності серед підприємців у своєму баченні майбутнього приміщення, в якому їм нині доводиться працювати, немає. Ціни всюди ростуть, всі піднімають ціни, всі кричать, що погано, але ніхто не з'їжджає звідси. Погані умови, є так зараз багато гарних місць, чого ніхто не йде. Тут просто питання убрати Павлюка. Це особисто моя думка, можливо, я помиляюсь. Інші ж підприємці зайняли нейтральну позицію. Їхній основний меседж – за будь-яких обставин не втратити роботу. Ця частина людей домагається від міської влади зміни формату договору оренди і гарантій, що після заміни орендаря вони лишаться працювати на старому місці. Чи в договорі оренди, який б мав фірму «Маріон», були відображені права суборендарів? Не були відображені ніякі права. Ми не мали права не запитати у Маріона, куди йдуть гроші. Ми не мали права вкладати свої гроші, в нас не було гарантій. І міська управа дала подання на розірвання договору оренди, якому в останньому абзаці чітко зазначило розірвати договори суборенди і звільнити приміщення. Тобто міська управа вимагала, щоб нас звідси виставили. Одну хвилинку. Ми не можемо, Наташа, ми не можемо розірвати, це просто юридична безграмотність, ми не можемо розірвати договір оренди, не розірвавши договір суборенди, який заключив орендар, з яким ми розірваємо договір. Але цю споруду утримували ми. Ми не ставимо за мету вигнатися, ми не ставимо такої мети. Чому? Я бачу вашу мету в вашому зверненні. Ні, ми зробили все юридично, як вимагає. Не ставимо такої мети, ми готові обговорити варіант, щоб ви залишились, але генеральний підрядник уже. То яка різниця, який буде генеральний? Якщо хто не знає, то я підрядник будинку побуту, Павлюк Вадим Степанович. Саме являюсь власником фірми, яка орендує цей будинок. Без мене тут почалося, сказали, що збори на п'ятому поверсі, я тому сюди прийшов. Так цілком сподівано повернулася зустріч міського голови із суборендарями будинку побуту. Цій історії передувала інша зимова, коли фірмі «Маріон» міська влада не продовжила оренду частини вулиці Шевченка, натомість видала підприємцям, котрі самоорганізувалися в громадську організацію, дозвіл на щоденні ярмарки на цій вулиці. Бізнесмен, котрий звик користуватися і землею, і площами будинку побуту, почувається вкрай ображеним. Силу його образи можна визначити за гучністю голосу, яким Вадим Павлюк аргументував своє право бути незаперечним довгостроковим орендарем комунальної власності. Ви вводите людей по маму. Якщо це він по маму вводить? Значить, я можу пояснити чи не можу пояснити? Нам на сьогоднішній день УКВ, управління комунальною власністю, прислало лист, щоб ми розірвали договір оренди. Безумовно, готові до любого. Значить, згідно цього договору, ми маємо розірвати договір за всіми вами. Значить, зі всіми вами. Це не просто розірвав і ви тут сидите. Ви мені приміщення повинні здати по акту, і поки остання людина не здасть приміщення по акту, я
договор аренди буду считати діючим. Я так і знав, що Вадим Степанович це скаже. Ви, я не все сказав. Я ж розумію, це шантаж ваш, щоб ви розуміли. Не шантаж. Не шантаж. Почому? Тому що... Це не шантаж. Шантаж. Шантаж, шановні. Очевидно. Зверніть увагу. Зверніть увагу, яка цікава. Ви мене перебили. Я вас теж винужден перебити. Це не шантаж. Значить, дивіться сюди. Дивіться, одну фразу я залишу. Одну секундочку. Так, як було по вулиці. Зібрали підписи, так і тут. Будь ласка, приймайте рішення самі. Треба самому вміти управляти. Значить, я вас залишаю вирішувати. Через місяць ви бачите, будете бачити, де та вулиця, згідно юридичних умов, де та вулиця буде. Значить, добавлю. Ви роботу в такому страшному стані, і стоїте і кричите. Щоб не було шантажа. Що ви робите? Третій, зайдіть на третій поверх. На що це робиться? Це ж на горло береться, щоб ви розуміли. Більше кричить, більше чи вас 40 кричить. Коли услід за заявою з 40 підписами начальник управління комунальною власністю Наталія Поліщук пройшла поверхами будинку, частина підприємців передумала робити обструкцію орендарю. Результат виявився протилежним. Більшість суборендарів висловилися за продовження договору оренди з фірмою «Моріон». Тож фізична більшість суборендарів, котрі, як з'ясувалося, є юридичною меншістю, прийшли на сесію Рівнеради зі своїми аргументами проти укладання нового договору оренди з фірмою «Моріон». Вони заявили, підприємці, котрі відкликали свої підписи під проханням змінити орендаря, піддалися тискові з боку Вадима Павлюка. Міський голова в такі аргументи мало вірить. У них ж була більшість, а вони взяли, повідкликали. А тепер прийшли просити їх підтримати. Шановні, ну це ж неправильно. Ну боріться, я вам даю повний карт-бланш. Я ж ніякого документа не підписав. Можна повернути будь-як. І я це буду робити прозоро. Але самі згрупуйтесь, розберіться між собою. Це ж все так. Ви прийдіть в будинок, почніть щось робити, не збере консенсу, не прийдеш, так само і там. Де ті підписи, які вони зібрали? Чого вони відкликали їх назад? Хто їх залякує? Ну про що ви говорите? Ну є міліція, СБУ, я зараз звернусь до міліції, поставим там охорону. І на той момент у них було підписів більшість. Ну я догадуюсь як, ну когось купили, когось зацікавили, навряд чи залякали. Це чисто фінансова зацікавленість. Це я навіть не сумніваюся. У результаті міський голова запропонував підприємцям збирати підписи від юридичних осіб, суборендарів будинку побуту. Цей варіант, вважають працівники, є неприйнятним. Із 55 підприємств, ну не підприємств, точніше, а юридичних ліц, з якими МПП «Моріон» заключив договор про суборенду, приблизно 15 – це такі підприємства, ну не підприємства, юридичні ліца, які, як, наприклад, стоїть на крыше 4 антенни. 2 UMC-шних, 2 Київстаровських. Кожна антенна – це юридичне лицо, з ким він заключив договор о суборенді. Тобто люди там не працюють. Стоїть, допустим, апарат для пополнення счета мобільного телефону. Ось це теж юридична точка. Це теж вважається один голос. Стоїть, допустим, кофейний апарат. Вот это тоже юридическая точка, тоже один голос. У нас есть предприятие, допустим, швейный цех. Там работает 23 человека. Вот эти 23 человека имеют тоже только один голос. У меня в фотоателье работает 7 человек. Тоже только один голос, как юридическая точка. Наталья Вячеславовна по указівці мера міського обошла будинок побуту для того, щоб зібрати підписи з юридичних ліц, тобто з кожної точки, і поставити, щоб люди поставили або вони за те, щоб МПП «Моріон» продовжував договор оренди з міською управою, або проти. Звісно, що ті люди, які там працюють в цих, будемо говорити, страшних умовах, ті поставили в основному проти. Ну от ті точки, які без людей, или же, допустим, два склада, непосредственно принадлежащих МПП «Моріон». Есть еще офисный центр, который тоже им принадлежит. Вот это уже три юридических точки. Поэтому благодаря вот таким точкам на сегодняшний день пока еще в несколько голосов превышает в пользу поддержания договора между МПП «Моріон» и міською управою. Поки триває грошова оцінка будинку побуту та його майна, міський голова чекає, щоб люди, котрі трудяться в будинку побуту, нарешті визначилися зі своїми симпатіями і антипатіями щодо орендаря. А тим часом на сесії з вуст депутата Станіслава Рязанова прозвучала пропозиція. У мене є просте предложення. Виберіть депутатів надіжних, правильних, які зробили комісію,
и продайте его, но продайте его за бешеные деньги, его купят за бешеные деньги. Эти деньги целенаправленно направить можем на какое-то полезное дело, которое нам необходимо. Но для этого нужна хорошая комиссия. Без вопроса. Оценка коммерческая, чисто коммерческая оценка. Без центр вопроса. Города базар. Станислав Анатольевич, і купить Павлю. На початку дійсно всі були готові, щоб розвивати воду. Коли там попрацювали з людьми, всі люди позабирали голоса. Ну то це ж ваші колеги. Ну ви ж самі себе, на кого скажете, шановні? Ви ж кузнеці своєї судьби. Хоча, як пояснює Володимир Хомко, в даному випадку він може одноосібно ухвалити рішення про незаключення договору оренди. Можна, я можу прийняти. Я взагалі міг би з ними не радитися. Я це рішення міг би прийняти сам. Але я вже сказав це по телебаченню і був впевнений, що вони самі визначать свою долю. У цей же час представники родини Павлюків почали обіцяти підприємцям полегшення життя. Це в наших силах. Нові договори утримання заключити таким чином, щоб ваша оренда знизилась значним чином. Ми можемо це зробити. 15 травня у вас закінчиться термін оренди. Чому ви не почали ще 2-4 місяці назад робити оцей діалог, який у нас зараз в коридорі. Є, що будуть якби лобіювати, не розтривати договори, я це знаю. Ми оголосимо конкурс, де напишемо, оце має бути відремонтовано і зроблено такі-то умови. Не виконає наступний, знову розірвемо договор. Це повинно було бути виконано вже 10 років тому назад. 15 років в оренді, чому тут нема ремонту? Це наше міське приміщення. Ми не розуміємо причину цього і що за цим стоїть. Ми не знаємо, чи буде мінятися орендар. Практично нас не то, що не влаштовує там Моріон, чи Вадим Степанович, чи Олександр Вадимович, нас не влаштовують умови договору і умови того, я думаю, що це за наші гроші 6 поверхів держать, щоб нам зменшили оренду. Здавалося б, зачароване коло. Стороннє око вловлює в цій справі небажання міської влади брати на себе відповідальність за непродовження договору оренди, хоча вона має для цього всі повноваження. Згідно закону про оренду державного і комунального майна, договір оренди комунальної власності може бути непродовжений з орендарем, якщо власник, у даному випадку міськрада, заздалегідь попередить орендаря про намір надалі з ним не співпрацювати. Начальник управління комунальною власністю міста Наталія Поліщук запевняє, що з вимогою повернути майно в комунальну власність місто зверталося двічі. Орендар та його родичі стверджують зворотнє. Власник будівлі зобов'язаний за 30 днів, не пізніше, за 30 днів до моменту припинення договору повідомити нас про розірвання. Переходимо ми чекали, на суху. Ні. Як без закону? Ми смирно чекаємо оцю повідомлення, його не надійшло. Значить, ми тоді 15 числа, коли закінчився термін договору. Це є неправда. То є правда. Це підтверджується письмами, документами. Був чи не був такий лист – важлива обставина, адже досі ніхто не надав журналістам копії цього листа. Як бачимо, міськраді зовсім не обов'язково вкладати вічні договори оренди з одним і тим же бізнесменом, а в разі суперечок щодо комунального майна завжди є вихід – позов до суду. До слова, дружина бізнесмена Павлюка Ірина Павлюк є суддею Рівненського апеляційного господарського суду. Запитання до міської влади – невже вас це відлякує від справедливого судового розгляду? Що ж у такому разі можуть вдіяти підприємці та люди, яких не влаштовує ганебний стан будинку побуту та непомірна орендна плата? Профспілка є, от якась первинна там в будинку побуту? Ні. Поняття такого, як трудовий колектив, так само нема, бо різні підприємці, так? Абсолютно вірно. А дарма, бо у випадку існування дієвої профспілки до колективної думки незаперечно мав би дослухатися власник будівлі, а саме міська рада. А відповідні перевіряючі інстанції провести негайні перевірки абсолютно всіх приміщень будинку побуту. Нагадаємо, мораторій на такі перевірки з 1 липня знятий. Зрештою, є ще одна сторона, зацікавлена у нормальному функціонуванні будинку побуту – це Рівненська громада. Відтак, вимоги громади могли б бути вирішальними для влади. Але їх також немає. Ось такі перипетії, що тривають навколо багатоповерхівки в центрі міста, працівники якої не раз рятували від забуття наші улюблені сумки, сукні, парасольки, босоніжки, робили нас красивими і галантними. Чим вони закінчаться, рівномірно залежить як від самих побутовиків, так і від міської влади. Хто б не став наступним орендарем цієї будівлі, але її працівникам, рівно як і відвідувачам, хочеться в ній бачити затишок і комфорт, бо сервіс і умови праці – далеко не остання річ у нашому житті. Зустрінемось на перехресті правди.